Русалонька із сьомого В або прокляття роду Кулаківських скорочено. Софійка, учениця сьомого В класу, безнадійно закохана у свого однокласника Вадима Кулаківського. Через нерозділене кохання вона порівнює себе з русалонькою з одноіменної казки Андерсена. Від нього вона дізналася, що він живе з бабусею і що рідко лаківських проклятий. Щоб завоювати його прихильність, дівчинка вирішує розслідувати прокляття роду і зняти його. Тітка сніжана мала вийти заміж. Софійка знайшла фото тітки з нареченим, на якому побачила здалеку постать незнайомого маленького хлопчика. Тримаючи в руках світлину, вона випадково залізла у велику стару шафу зі скрипом, що нагадувала слово коралі. Двері зачинилися, і Софійка опинилася саме в тому місці і в той час, коли закохані, фотографувалися. Вона здогадалася, що шафа має чарівні властивості. Щоб повернутися в реальний час, дівчинка сказала слово коралі навпаки і ларок і повернулася додому. Трохи згодом Софійка і Сніжана дізналися, що маленький хлопчик на фотографії син сніжаниного нареченого, який її колись брехав, що ніколи не був одружений і дітей не мав. Щоб побачитися з Вадимом, Софійка зайшла до нього додому. Поки його не було, бабуся показала дівчинці фотографію чоловіка з роду Кулаківських, від якого і почалося прокляття роду. Випадково Софійка цю світлину забрала додому. Софійка загубила родове коралове намисто. Його знайти допоміг їй Софійчин Ровесник Сашко, учень сусідньої школи. Він завжди намагався бути їй у пригоді у всьому. Завдяки Сашкові дівчинка довідалася, що корали вкрав Вадим Кулаківський, але він пояснив свої дії прокляттям що тяжі над ним. Намагаючись з'ясувати причини вчинків Вадима, Софійка зі старою фотографією в руках знову потрапляє в минуле до гордія Кулаківського Вадимового діда.